Всім привіт! Новий випуск «Нонфутболу» на каналі «Перший тайм». Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Прес-служба Евертона. Миколенко у чудовій формі. Владислав Ващук. Не бачу роботи Луческу в «Динамо». Йому просто нічого не потрібно. Олександр Зінченко. Якби не футбол, хотів би стати актором, типу Бреда Пітта. У нас досить схожі обличчя. Забарне виявився найгіршим гравцем Борнмута в матчі з Ліверпулем. Денис Костишин залишився без клубу. Українець залишив США. Прес-служба Евертона прокоментувала гру українського захисника команди Віталія Миколенка в матчі 1/8 Кубка Англійської ліги проти Бернлі. Мійко у чудовій формі, йдеться у повідомленні. Також прес-служба вказала статистику українського футболіста в цьому поєдинку. 7 повернень володіння м'ячем, 2 перехоплення, 6 виносів, 10 входів в останню третину поля. Колишній захисник «Динамо» Владислав Ващук оцінив роботу головного тренера команди Мірчі Луческу і поділився очікуваннями від матчу 13-го туру чемпіонату України проти «Шахтаря». «Як би ви оцінили роботу Мірчі Луческу на посаді тренера?» – питає журналіст. «Ніяк, я його роботи не бачу. Я бачу, що йому просто нічого не потрібно. Він просто щось вирішує там за рахунок досвіду. Так би мовити, щось там робить. Я не розумію, куди він це веде і що це буде. Якщо порівняти 12 років у Шахтарі, де він працював, і 12 років у Динамо, то це будуть два європейські клуби з різним стилем гри, але одним тренером. Я не розумію, як це можливо. Значить, щось змінилось у футболі. Я в іншому футболі був». Український захисник Арсенала Олександр Зінченко розповів, яким би хотів стати, якби в нього не склалося з футбольною кар'єрою. Якби не став футболістом, то ким би був? Чесно, це важке питання, адже я завжди мріяв стати футболістом. Не знаю, можливо, я б хотів би стати актором. Щось на кшталт Бреда Пітта, тому що в нас досить схожі обличчя, сказав Зінченко в інтерв'ю офіційному ютуб-каналу АПЛ. Український захисник англійського Борнмута Ілля Забарний провів черговий матч за свій клуб. 21-річний футболіст провів на полі всі 90 хвилин вечорашньому поєдинку 1/8 фіналу Кубка англійської ліги з Ліверпулем. Однак в актив українцю цю зустріч навряд чи можна занести. За підсумками матчу Забарний за свою гру отримав від порталу SofaScore 6,4 бали, що стала найнижчою оцінкою серед усіх футболістів його команди, які виходили на поле в цьому поєдинку. Схожим чином гру українського захисника оцінив і Хускорет, у цьому випадку Забарного 6,1 бала. І нижчі в Борнмуті оцінки лише у футболістів, які виходили на заміну. Український півзахисник Денис Костишин залишив «El Paso Локомотив». Про це йдеться на офіційному сайті клубу. 26-річний українець не став продовжити контракт з американським клубом. Костишин став гравцем «El Paso» в січні цього року. За цей час він взяв участь у 34 матчах, в яких забив 4 голи і зробив 3 результативні передачі. Раніше він також виступав за «Колос» і «Олександрію». Портал «Трансфермаркет» оцінює його в 350 тисяч євро.